Життя розділене на до та після. Щороку близько 150 тисячам українців ставлять діагноз інсульт. Україна у списку країн із найвищими показниками захворюваності на цю надугу. Більшість людей, які пережили інсульт, протягом решти життя відчувають його фізичні та психологічні наслідки. Окрім лікування, такі пацієнти потребують тривалої реабілітації. Як вона проходить в Україні, з якими проблемами стикаються медики, розкажуть мої колеги. Парк, свіже повітря і неспішна прогулянка з реабілітологом. Давайте ми зараз попробуємо, як вчора ми йшли по прямій лінії, тобто нога за ногу. Давайте. Це так, інтересно. Саме складніше. Ну, не дуже. Добре. Молодчинка. Так. Немножко трудновато ще. Знову навчитися робити, здавалося б, такі знайомі і звичні рухи. Так проходить реабілітація Наталії Клебанової після інсульту. Перші дні я тільки на кріслі могла, і то вставала, держалася. Наша кінцева мета – вернути людину до її максимального можливого відновлення. Тобто максимально соціалізувати. Успіх реабілітації і повернення до нормального життя залежить від масштабів ураження і віку людини. У Наталії інсульт діагностували вчасно, тож лікарі вже за тиждень поставили її на ноги. Тепер кропітке відновлення. Я зараз більше трошки навантаження для вас. День до половини четвертого практично з переривами. Він у мене зайнятий на всіх процедурах. Догляд і відновлення після інсультів здебільшого лягає на плечі рідних хворого. Національна служба здоров'я не в змозі профінансувати реабілітацію пацієнтів у повному обсязі. Багатьом людям, які пережили інсульт, потрібна реабілітація для того, щоб повернутися до активного життя. Доступ до реабілітації в країні вкрай обмежений на сьогоднішній день. І, зрештою, немає достатньої соціальної та економічної підтримки тих, хто пережив інсульт, яка їм потрібна для того, щоб успішно долати наслідки цього захворювання. У Європі вже давно реалізують програми лікування та реабілітації пацієнтів після інсульту. До європейської ініціативи має намір долучитися і Україна. Як мінімум 90% пацієнтів мають потрапляти в ті лікарні, де їм буде доступна сучасна якісна допомога. А запорукою, умовою такої допомоги є створення в лікарні так званого інсультного блоку. От інсультний блок – це спеціалізоване відділення, підрозділ, де є все необхідне, і є розуміння, і є знання, і є досвід. Другим кроком це буде створення спроможної мережі реабілітаційних закладів, які дозволять пацієнтам повернутися до активного життя, поставити їх на ноги. Уже завтра Україна має підписати декларацію щодо реалізації європейського плану дій із боротьби з інсультом. Планують створити мережу спеціалізованих лікарень та реабілітаційних центрів. Олена Логінова, Ольга Клюєва, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер».